працює за мир, за то, чтобы на Украине был мир. Работа будет мир. Я за то, чтобы был мир, я за то, чтобы Порошенко... за то, чтобы был мир. Петр Порошенко предлагал 15 шагов по восстановлению мира. Мы бы хотели, чтобы они были выполнены. А что вы сделали? Мы бы хотели, чтобы они были... А у вас було, значить, 2 мільйони, пам'ятаєте? Як останеться? Коли ви перестанете фінансувати терористів? А як забезпечити мир, якщо постійно терористи обстрілюють світа? Ви задаєте провокаційне питання. Чого ви не провокаційні? Ви ж так спокійно живете? От ми йдемо з паном Левченом. А ви де живете зараз, скажіть, будь ласка, пане Миколо? А ви спокійно спите, скажіть, будь ласка. Ви бачили, чи ви приїжджаєте в Донеччину, скільки живете на Донбасі? Пане Левченко, вам спокійно спити буде час? Ну от, ми пана Миколу Левченка провожаємо, але, здається, ми не встигнемо, насправді, він зараз десь втече. Його вигнали з сесійної зали, Тетяна Бахтієва до нього підійшла, сказала, що йому погано, почали його, от, кажу знову про мирних людей. Зараз покажу. Ми хочемо, щоб встановилась війна. Президент обіцяв, що він встановить війну. Дополнительна мобілізація. Встановіть своїх хрестів! Почали на нього, до речі, кричати якийсь пан, що він гнида, і він образився, сказав, що це провокація, зайшов назад в зал, але от знову його вигнали. Це тут, закрита кімната, на жаль, ми не зможемо потрапити. Ось журналісти всі, покажу вам, чекають. Не знаю, що ви бачите, шановна студія. Але от така ситуація, що Миколу Левченка вигнали, і він десь сховався там. Вадим Новинський виступав його особистим бодігардом, можна так сказати, охороняв його від журналістів, від можливих, ну, недоброзичливців, м'яко кажучи, тому що тут люди кричали йому всякі не дуже позитивні гасла. Ну, от як ми чули слово «гнида», і що він зрадник, і що він фінансує терористів, і таке інше. Повертаємося назад в Раду. А, ще був пан Яценко, який сказав, що в нього піднявся тиск. І пан Нестор Шуфрич сказав, що фракція, мабуть, покине на сьогодні засідання Верховної Ради через те, що, власне, Миколу Левченка сказали, щоб вигнати із зали. Ось така ситуація тут. Чи чуєте ви мене, чи щось ви бачили з того, що ми показували? Студія.